бочечки. Золота чарівна сторона, земля рясно уквічена, зеленню закосичена. Дехто думає, що в селі Бочечки нічого цікавого з історичної точки зору немає. Але в Бочечках кожна вулиця, кожен будинок мають власне обличчя, ім'я, біографію. А школа взагалі – історична пам'ятка. Панський маєток на околиці села з великими вікнами, колонами, просторими кімнатами залишився у спадок від панів Львових. Такої школи, як у Бочечках, ви не зустрінете більше ніде. До першого класу приймали дітей віком 10-12 років. Учні навчалися 3 роки. У 1897 році було збудовано приміщення земської школи, а в 1902 – церковно-приходської. У земській школі навчалися діти заможних селян. Дітей від ноти або зовсім не брали до школи, або відсилали до церковно-приходської. Тепер тут знаходяться початкові класи. У період революції 1905-1907 років школа продовжувала працювати. У школі було вже до 200 учнів. У 1918 році обидві школи були об'єднані. У 1927 році у селі знаходилася школа селянської молоді, а в 1928-1929 навчальному році було відкрито сільськогосподарський технікум, що працював до 1934 року. Студенти вели культурно-масову роботу на селі, працювали на десятихатках, брали участь у ліквідації неписьменності, читали лекції. У 1928-1929 роках було проведено масову ліквідацію неписьменності серед дорослого населення. У 1931-1932 навчальному році в Бочечках було відкрито 5 клас. Згодом школа стала семирічною, а в 1935-му – десятирічкою. Перший випуск учнів, що закінчили 10 класів, був у 1938 році. У 1935 році під приміщення школи було переобладнано садибу княгині Львової. У 1939 році від середньої школи було відокремлено початкову, що розміщалася у приміщенні теперішньої лісної школи, завідувати якою став Зубков Дмитро Степанович. У березні 1918 року учителька Суворова Зубкова була делегатом Курського з'їзду працівників освіти. Сучасна школа, взагалі, історична пам'ятка – це панський маєток, який залишився нам у спадок. У той час, коли господарювала Ганна Андріївна, вона часто влаштовувала розкішні бали. Про це нам нагадує у школі велика бальна зала. Головним акцентом паркового фасаду є напівротонда танцювального залу, оточена колонною галереєю. Парадний фасад виконано в класицистичних архітектурних формах. На всі парадного фасаду влаштовано широкі прямі східці. Над ними був балкон з балюстрадою, який зруйновано у 1978 році. У 2010 році було закінчено реконструкцію будівлі, і вона засяяла білосніжними колонами. Останні 20 років керує школою Ганна Михайлівна Внучкова. Ганна Львовна, Ганна Внучкова. Чи не загадка це? Ось і ходить легенда, що маєток знову потрапив до рук жінки-володарки. Доброї, розумної, чемної. Бочечківський навчально-виховний комплекс перших-третіх ступенів, який він? Чим живуть здобувачі освіти? Над чим працюють педагоги? В цій школі я працюю вже 20 років.
директором навчального комплексу. Наш навчальний заклад розміщений у трьох будівлях. Садочок, дошкільний навчальний заклад, знаходиться віддалено від нашої школи, але це не проблема. Потрібно сказати, що дуже велику увагу приділяє і громада, і наш відділ освіти, і весь колектив дошкільному навчальному закладу. У цьому навчальному році в дошкільному навчальному закладі проведений капітальний ремонт харчоблоку. Це мийна зала, придбана витяжка теж харчоблоку, мийки. Закуплено і поміняно посуд, постільна білизна, придбано ігровий матеріал, канцтовари, матеріал для ігр у дошкільному навчальному закладі на суму десь близько 4 тисяч. Початкова навчальна ланка у нас знаходиться в центрі нашого села. В цьому навчальному році дуже покращилася матеріальна база початкової навчальної ланки. Поміняно було повністю вікна на сучасні. В умовах навчання в новій українській школі треба сказати, що учні першого та другого класу отримали майже нові навчальні кабінети, які оснащені комп'ютерною технікою, інтерактивними дошками, ігровим матеріалом. Учні проводять заняття дуже цікаво, всім це подобається, все вони вміють, все знають. Вчителі у нас досвідчені. В умовах нової української школи динамічно розвивається і наш Бочачківський навчально-виховний комплекс. Алло, тільки голосно, бо знак оклику. Давай ще раз читаємо. Алло. Яка буква? А. А, показали. Далі. Можна я? Леона. Злата. Так. Яна. Маємо нове обладнання, нові меблі. І навчаємо діток по-новому, тому що в наш час потребується велика компетентність, вміння спілкуватися. Крім того, перший клас – це ігрова діяльність, чому ми надаємо найбільшу перевагу при навчанні дітей. Обладнання в нас придбано як за місцеві кошти, за кошти громади. І Кузьківська сільська рада теж нам надала велику допомогу, особливо придбанні меблі. Ну і звичайно, що батьки теж допомагали. Вони з ремонтом допомогли. Дошка – це дуже велика необхідність у наш час. Зараз не можна обійтись просто підручниками і зошитами. Ось ця дошка дає можливість нам поєднувати ігрову діяльність і унаочнювати навчальний процес. Ми можемо слухати музику, ми можемо співати, ми можемо читати, ми можемо на ній рахувати приклади, писати слова і речення. Отже, ця дошка є багатофункціональною і надає дуже велику допомогу при навчанні першокласників. Це програма нової української школи. Я думаю, що це дуже великий прогрес у порівнянні з попередніми роками навчання, тому що тут саме надається велика можливість для розвитку дітей. Не просто для навчання, а для їх розвитку, для підготовки їх до життя в суспільстві, в соціумі. Ось велика увага саме спілкуванню між дітьми, розвиток комунікативних вмінь, розвиток творчої здібності дітей. Ми можемо спілкуватися з дітьми як зрілими, і вони відчувають теж себе частинкою цього колективу. Вчитель – це модератор, він організовує діяльність, але перш за все це діють діти самі. А вчитель керує цим процесом, але теж бере участь у цьому процесі. То виконав завдання, виконує наступне. Важливо, який були добрі і від 13 ой, ослабці. Кирил, рахує, решта руки виправляємо. Піднімаємо, піднімаємо. Єгор, поки ще виконуємо на тості завдання. Я знаю. Дорівню? Пусть. Віздва на вікно. Скільки всього дітей зібралося? Алеша, скільки буде? На кожному уроці ми проводимо фізкультхвилинки із мультимедійним проєктором. Дітям дуже подобається, цікаво. По-перше, цікаво не тільки мені, а й дітям. Ну, дітям зрозуміло. Батьки з радістю до школи ходять, тому що дітям цікаво. Також
батьків тут чекає взаєморозуміння і взаємоповага. Нова українська школа відкрита не тільки для дітей, а й для батьків також. Ми з батьками іноді проводимо відкриті уроки. Батьки з радістю у першому класі проводили, в другому класі ми також хочемо продовжувати таку практику. Батьки дуже були задоволені, а особливо діти. Державою було виділено кошти, ну і наше місцеве самоврядування долучилося до запровадження нової української школи в нашому навчальному Очечківському закладі. Влада закупила мультимедійний проєктор, комп'ютерне забезпечення для вчителя, це Інно. Комп'ютерний куточок для вчителя, кольоровий принтер, ламінатор, нетбуки для кожного учня, які ви могли спостерігати на уроці. Також було забезпечення дидактичними матеріалами. Дуже дітям подобається працювати на уроці і позаурочний час із конструктором Лего. Також було закуплено одномісні антисколіозні парти на кожного учня, забезпечення відповідно до всіх вимог. При проведенні різних заходів у початковій школі, звичайно, в першу чергу приходять батьки, ну, мається на увазі і працівники відділу освіти, голова громади, і це часті гості. Основна школа, де навчаються учні 5-11 класів, знаходиться у маєтку княгині Львової. У 2008 році, це вже коли я працювала директором, школа була переведена на електроопалення. На сьогодні працює 20 учителів, 8 вихователів. Тобто 7 вихователів – це в дошкільному навчальному закладі, і один вихователь. На цьому році створена група продовженого дня. Дітки там відпочивають, працюють, навчаються і вивчають домашні завдання, ну, звичайно, проводять своє дозвілля. Треба сказати, що цього, мабуть, ми б не досягли без допомоги нашої громади. От 2 роки вже ми в громаді, і оце все, що я назвала, але це тільки мізер того, що я назвала. Були придбані дуже багато матеріалів. От нещодавно поміняли у харчоблоках технічне обладнання, це стелажі, поміняли весь посуд. Далі, у початковій ланці у харчоблоці були придбані столи для харчування дітей, ну і, звичайно, ще дуже цього багато. І ми співпрацюємо ще й з нашим лісництвом. З лісництвом проводимо ж і виховну роботу, проводимо значить, заняття лісового гуртка. І от дуже співпрацюємо ми із Кнутовським лісовим господарством. Тому мені хочеться винести вдячність, звичайно, всім цим працівникам, директору Конотопського лісового господарства Баранову Віталію, далі інженеру Пластовцю Сергію Петровичу, інженеру Зайцевій Світлані Михайлівні за те, що вони завжди бувають у нас на всіх святах. Діткам привозять солодощі, проводимо акції, да, які зв'язані з лісом наш. Заклад допомагає теж садити посадки. Які б заходи в школі не проводилися, завжди у нас присутні і працівники сільської ради, голова громади завжди Світлана Миколаївна. Вона проймається нашими потребами, звертаємося завжди за допомогою. Наш начальник відділу освіти, бо це наша учениця, вона бачить наші потреби, наші можливості. Багато ми самі робимо, але дякуємо їм. У нас Віталій Анатолійович теж допомагає нам завжди, ми з ними спілкуємося. Ну, як говорять, що добре там живеться, де гуртом сіється, ореться. Ми тут всі дружні, активні такі всі. Треба сказати, що виховна робота теж у нас на належному рівні. Звичайно, що пріоритетним напрямком у нашому навчальному закладі є покращення, підвищення якості освіти. У нашому закладі навчається 157 учнів та 65 вихованців у дошкільному навчальному закладі. Школа має 3 шкільні автобуси, якими здійснюється підвіз учнів та вихованців дошкільного навчального закладу до нашого закладу загальної середньої освіти. Учнів підвозиться 129 і 31 вихованець до дошкільного навчального закладу. Ну, школа для мене – це життя, Ольга Антонівна. Ви розумієте? Ну, оскільки я ще все звичайно в цій школі, навчалася, тут я виросла, працювала від цього віджогожатої, дійшла до директора школи. От, і тут моя душа, ви розумієте? Бо я сама з цього села,
закінчила цей заклад навчальний, тут працюю. Ну, звичайно, що вболіваю за кожну дитину, яка тут навчається. І до нас підвозиться, вже говорила, що дуже багато дітей, але це всі наші. Ми не їх не ділимо, це наші діти рідні, це наш один колектив, дієвий, здібний. Ми працюємо, навчаємо, виховуємо. Ми вирішили заглянути в кабінети. Були приємно здивовані. Поруч із друкованими книгами – комп'ютери, інтерактивна дошка та незвичні для шкільної бібліотеки меблі. Шкільна медіатека стала невід'ємною частиною освітнього процесу навчального закладу. Замість слова «читач» з'явився термін «користувач». Як бачите, приміщення оснащене новими меблями, зручними для дітей будь-якого шкільного віку. Є вихід до мережі інтернету, дошка із проектором дають змогу переглянути фільми, презентації, які діти створили. Тут проходять у нас індивідуальні заняття, сюди діти приходять групами, приходять цілими класами. Книжку можна почитати тут як в друкованому варіанті, так і в електронному. Знайти в інтернеті, почитати, обговорюємо, і потім переглянути фільм можемо, презентації якісь. Це кабінет інформатики, проходять заняття з інформатики, уроки проходять, тут програмування вивчають, ну все, що по програмі, презентація, створення, повністю забезпечений. Значить, тут що, інтерактивна дошка, інтерактивний комплекс, інтерактивна дошка, проєктор до комп'ютера підключений, так, 8 стаціонарних комп'ютерів, оце 8, 9 ноутбуків і 18 нетбуків. Крім стаціонарних комп'ютерів, це раніше, а так усе за кошти громади і за сприяння народного депутата Деркача. Зокрема, дошка – це відсприяння, а так за кошти нетбуки, ноутбуки – за кошти громади. Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Скажи, будь ласка, Катю, чим твір відрізняється від твору роздум? Роздум – це твір, в якому про щось роздумується. Українська мова – це душа нашого народу. Вона багата, багата своїм словниковим запасом, безмежністю форм, своєю плинністю. Цією мовою написані неперевершені твори Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка. Ми раді, що ця мова для нас рідна. Бажаємо прищепити дітям любов до рідної мови, адже народ без мови – це як дерево без коріння. Кабінет біології. Саме тут вчителька і учні мають в розпорядженні сучасні прилади для наукового дослідження. Ми по-доброму позаздрили їм. На початку навчального року в кабінет біології ми отримали прекрасне обладнання сучасне. В першу чергу це інтерактивна панель. Вона підключена до інтернету. Зубаган нам забезпечує використання різноманітних інтернет-ресурсів навчальних. Це готові презентації, відеофільми, наукові статті. Але дуже цікаво, що в цій панелі установлена навчальна програма «Мозабук», яка дає можливість використовувати практично на кожному уроці біології віртуальні підручники 3D. Так, наприклад, будова клітини тема, да? Ми можемо подивитися, що рослини складаються з клітин, прекрасно дітям все показується. Да? Діти ніби подорожують організмом на клітинному рівні. Все показується. Всі органели підписані, ми можемо пригадати те, що дивилися, читали в підручнику, що розповідав учитель, все можемо подивитися. Інтернет нам дає нові можливості для дітей, і їм це дуже подобається. Особливе захоплення у дітей викликає робота з новими мікроскопами, які ми отримали теж в цьому році. Новенькі мікроскопи, вони вчаться з ними працювати, розглядають готові мікропрепарати, які ми теж отримали згідно навчальних програм. І головне – веб-камера, яка дає можливість показувати на екран те, що розглядається в мікроскопі. Крім того, що
ми можемо віртуально вивчати клітину, подивитися готові мікропрепарати. Діти завдяки новим лабораторним наборам та препарувальним наборам вчаться виготовляти самостійно мікропрепарати. Вони мають можливість відрізати шматочок листочка, в чашці Петрі зняти тоненьку шкірочку, крапнути водичку, накрити покривним скельцем і тут же під мікроскопом розглянути той мікропрепарат, який виготовлений власними руками. Таким чином діти вчаться бути у ролі дослідників, науковців. Їм теж це дуже подобається. Обладнання на кабінет біології в цьому році ми отримали на відділ освіти через державну субвенцію для опорного закладу. І використали, ми мали вибір, на що витратити, власне, на кабінет біології, і визначили, що саме це обладнання дасть найбільше ефекту, найчастіше буде використовуватися, і в основному витратили більшу суму грошей на інтерактивну панель, на ноутбуки і те, що вже залишилося, на мікроскопи та лабораторні набори. Громада нам обіцяє тепер меблі, де ми можемо все розмістити, впорядковано тримати це обладнання. Також у кабінет біології було придбано 6 ноутбуків. Вони теж підключені через Wi-Fi роутер до інтернету. На уроці діти можуть групами, парами, індивідуально працювати над науково-пошуковою роботою, працювати над міні-проектами, готувати цікаві повідомлення. А також, якщо це старші класи, проходити онлайн ЗНО-опитування, випробувати свої сили, готуватися до майбутнього вступу. Кабінет біології в нашому навчальному закладі – це ще і екологічна студія, де проходять заняття шкільного лісництва. Ми – жителі Понадовщини! Відверто усім говоримо! Ми – молоді, безстрашні, відважні серця! Юні друзі природи Бочачківського НВК! Шкільне лісництво! Друзі лісу! Ми хочемо рятувати планету Земля! Ми скажемо ні! Усім та нищить природу! Почали роботу над проєктом. Посіяли фундук для експерименту. Полоти будемо його і доглядати, а потім і алею закладати. Будинок для птаха. Акцію ми провели. І святом зустріли птахів навесні. І парк на шкілі ми озеленили. Зелені самшит ми посадили. Нехай різноцвіттям буяють ліси. Справи наші лише погінці, а доля рідного краю у кожній наші. Проблеми якості шкільної освіти постійно знаходяться в центрі уваги громади. Створення для майбутніх поколінь школи, яка буде відповідати вимогам часу, це одне з головних завдань органів місцевого самоврядування. Ми велику кількість коштів направляємо для того, щоб був достатній рівень навчання у двох навчальних закладах. Для цього був куплений автобус, який підвозить дітей із села Хишків. Ми створили всі комфортні умови, щоб наші діти навчалися в двох навчальних закладах. Створення освітнього простору для першокласників. Це взагалі дуже красиві класи. Це створення ресурсної кімнати, яка створена в Бочачківському НВК. Сьогодні в українській державі школа повинна створити всі умови для безпечного і якісного проводження освітнього навчального середовища для всіх дітей. В Бочачківському навчально-виховному комплексі в 2019-2020 навчальному році для дітей з особливими освітніми потребами
Було створено два інклюзивні класи, введено дві посади асистента вчителя. Відкрита ресурсна кімната, яка повністю задовольняє потреби дітей на навчання, гуманізацію освітнього процесу. На ремонт ресурсної кімнати із місцевого бюджету було виділено 56 тисяч гривень. На дидактичні матеріали закупівлю – 6 тисяч гривень. Спонсорські кошти Віктора Григоровича Гали було придбано сучасну плазму. На сьогоднішній день всі потреби і вимоги по новій українській школі ми реалізовуємо. Кожен учень тут знайде справу до душі. Так далеко за межами Конотопщини відомий хореографічний колектив «Сюрприз». Гурток працює протягом 7 років. Постійно приймаємо участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах, районних заходах. І ось до вашої уваги продемонструємо уривок сучасного флешмобу. Для любителів спорту в школі є тренажерний зал. Тренажерне обладнання, де діти можуть розвивати силу, виносливість, швидкість. Значить, ну, ми бачимо, як учень тягається, тут перекладина. Для тренажер для м'язів розвиваємо м'язи ніг, для рук. Є ще в нас тренажер, лиже-тренажер. Значить, завдяки таким тренажерам наша учениця Сахно Таня вже другий рік займає призові місця в районі з лижних гонок. Як ти займаєшся? Ну, може, тренажер. На базі нашої школи проводиться гурток з легкої атлетики від Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи. У гуртку входять тільки 5 клас, як в минулому році я їх взяв, тренував і в цьому році продовжую далі тренувати їх вже в старшій школі. Зараз ми виконаємо декілька вправ. Про славну історію села розповідають експонати музею, який вже багато років діє при школі. Ми хлібом і сіллю вас просимо в хату, де рід наш зібрався, міцний і багатий. Тут слово дружнє і пісня щира дарують свято любові та миру. Шановні гості, ми раді вітати вас у музеї трудової та бойової слави. Наш музей створений у 1999 році силами вчителів та учнів школи. Тож просимо помандрувати сторінками історії села Бочечки. В музейній залі тиша, пахне дим. Вона несе на бистрих крилах час. Батьки і діди очима молодими із фотографії дивляться на нас. Життя – це шалений танець, у якому кружляють люди. Вони стрімголов летять вперед, намагаючись досягнути нових вершин, здолати нові перешкоди. І лише коли зупиняються, помічають красу, що оточує їх. Людина часто задає собі питання, навіщо кудись поспішати, коли все, що потрібно, поруч. Варто лише розкрити очі і подивитися навкруги. І відразу на серці стає ясно і приємно, адже Україна – це дивовижний край. Скільки ніжності, неповторності і краси увібрала в себе ця земля. І не дивно, що тут виростають такі прекрасні села, як моє рідне. Є така думка, що в нашому селі немає нічого цікавого з історичної точки зору. Але в нас кожна вулиця, кожен будинок має своє ім'я та обличчя, свою біографію. А наша школа взагалі історична пам'ятка. Панський маєток, розташований на околиці села, з великими вікнами, колонами, просторими кімнатами, залишився нам у спадок від панів Львових. Такої школи, як у нас, ви не знайдете більше ніде. Земля, на якій розташована школа, належала панам Львовим, які
володарювали тут в певний час. Ця родина мала доньку Ганусю, яка полюбляла подорожувати за кордон. Саме звідти вона й привезла проєкт нового будинку-маєтку. Школа – це серце кожного міста і села. Це юність і дитинство, наше майбутнє. Учитель – це скрипаль дитячих сердець, як поведе смичок, таку пісню й почує. Тому й намагаються наші вчителі навчати нас мислити, відстоювати власні думки. Навчають жити у світі за законами справедливості, любові, мудрості і толерантності. Керує школою з 1999 року директор Внучкова Ганна Михайлівна. Тож пропонуємо вам ознайомитися з директорами нашої школи, які працювали до 1999 року. За 76 років змінилося 8 директорів. Ці матеріали розміщені на стенді директори школи. Звичайно, роботи ще є багато, адже часом важко знайти хоч яку ниточку про вчителів, які працювали тут багато років назад, сіяли зерна науки. Знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. І з гордістю можемо назвати прізвища наших товаришів, які отримали вищі нагороди. Ці матеріали розміщені на стенді медалісти школи. І з гордістю можемо назвати наших випускників, які закінчили вищі навчальні заклади і працюють зараз у різних куточках України, близького та далекого зарубіжжя. І не забувають своїх наставників, учителів. Надсилають їм листи, вітальні листівки, які на сьогодні зберігаються в музеї. Експозиція «Вишиванка» – один з найулюбленіших куточків відвідувачів музеї. Чудові дитячі роботи можна побачити тут. Це різноманітні серветки, рушники, наволочки, картини. Усі ці роботи чарують, дивують, вражають усіх тих, хто їх хоч раз побачить. Важко згадувати про події Другої світової війни. Адже нема такого міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилася кров воїнів. Роки, скільки б їх не минуло, не зітруть у народній пам'яті імена тих, хто ціною власного життя відстоював рідну землю. Не забули їх і наші односельці. Золотими літерами вписані вони в книзі пам'яті. Їхні імена викарбовані на мармурових плитах, що знаходяться на братській могилі. Вічнозелені сосни. Скільки всього вони пам'ятають? Пам'ятають і 6 вересня 1943 року, коли рідне село було звільнене від німців. У ці дні у жорстокій боротьбі пролилася кров воїнів 143-ї стрілецької дивізії. Визволяючи Бочачки, загинуло 27 воїнів. Вони назавжди залишилися в пам'яті бочачківців. Їхні побратими приїжджають на братську могилу, щоб шанувати їхню пам'ять. Найбільший подвиг гідний і наших жінок, яких доля назвала гірким словом «солдатська вдова». Про кожну з них можна розповідати не один, а кілька днів підряд. Квіти люблять роси, а може то люди плачуть, як плакали вдови, коли їхні чоловіки не поверталися додому. Коли чуєш пісню «Журавка», серце стискається від болю. Скільки таких журавок забрала війна? Пролетіли роки, мов журавлині ключі, відносячи від нас все далі і далі події Другої світової. Спокійно жив наш народ, та ось знову в життя мирних людей вривається страшне слово – Афганістан. Ось про що писали 20-річні юнаки, які так любили життя. Якщо в пісках Афганістану паду на землю і не встану, то різкий біль, моя тривога, моя розстріляна надія. Майже 10 років батьки й матері тих юнаків, яких називали афганцями, жили в тривозі. Над нашими земляками-афганцями також свистіли кулі. Кожна хвилина їхнього життя могла стати останньою. У цій війні втрачено 3280 українців. Наші учні зібрали матеріали, листки, фотокарти та інші матеріали. Завжди пам'ятаємо нашу гордість – льотчика, земляка Лазаренка Бориса Івановича. Ознайомитись з його життєвою дорогою допоможе фотовиставка «Перший політ». Минуле століття пронеслося над Україною трьома голодоморами – 1921-х, 1922-х, 1932-х, 1933-х, 1947-х років. Пам'яті тих, хто загинув від голодомору 1932-х, 1933-х років, присвячена наша виставка. Минуле стукає в наші серця.
Ці слова гірким болем відгукуються в наших серцях. Наша експозиція – це багатостраждальна історія нашого народу. Ми не повинні забувати тяжких її сторінок. Щодня помирало 25 тисяч людей, щогодини – 1000 чоловік, щохвилини – 17 чоловік. Ніхто не прийде, не спитає, чом півсела в одній могилі. І ні горбочка, ні хреста. Прости нас, пам'яті, прости. За вікнами поріг третього тисячоліття. У селі життя не легше, проблем не менше є. Але найболючіше те, що люди покидають рідну домівку та шукають життя по світу, та чи завжди знаходять. Але хочеться, щоб збільшувалися крики народжень, щоб лунали дзвінки голоси у школах, щоб у класі сиділо не по 15-20 чоловік, а по 30-40. Щоб село багатшало, росло, молодішало, як кожного року приходить весна. Комусь курличуть журавлі, когось виманюють в дорогу, а я і тут, на цій землі, знайду і радість, і тривогу. А я нікуди не піду, хоча б за морем рай відкрився. Усе, і щастя, і біду, зустріну тут, де народився. Комусь давай чужі світи, екзотику чужого гаю. Мені ж і снишся тільки ти, моя любов, мій рідний краю. Та не лише казково-дивовижний палац залишили на згадку пани Львови, а ще й чудовий парк, що оберігає школу від холодних вітрів. Сьогодні не ходять його стежками вишукані дами у розкішних сукнях та їхні галантні кавалери, а метушиться дзвінкоголоса дітвора. І лише дуби велетні тихенько нашіптують свою віковічну історію. Село виникло між 1672 та 1680 роками. Уперше згадується у письмових джерелах у 1680 році у скарзі гетьманських посланців російському урядові. Населено людьми, що тікали в Слобідську Україну від гніту козацької старшини та польських поміщиків. Походження назви села невідоме. Перекази говорять, що назва села пішла, як і назва сусідніх сіл, від заняття населення бондарством. Є й інша легенда – село заселялось спочатку збоку, від шляху на Путивля. У 18-19 століттях бочечки належали гілці князів Львових, яка вела свій родовід ще від Рюриковичів. Князі Львови, які були власниками бочечок та інших земель на території Слобожанщини, збудували у 1783 році невеликий, але досить розкішний палац у стилі високого класицизму, проєкт якого був завезений з-за кордону молодою князівною. Автор проєкту не встановлений. Будівництвом керували невідомі майстри із Путивля, а здійснювали будівництво кріпаки. Споруду було зведено за одне літо. У 1870-х роках, коли селом володів підполковник князь Олександр Миколайович Львов, було реконструйовані фасади, після чого вони отримали деякі риси неоренесансу. За часів радянської влади у палаці було облаштовано сільську школу. При цьому був повністю втрачений декор інтер'єрів. Кожний, хто проїжджає село Бочечки, мимоволі замилується мальовничим пейзажем і вічнозеленими соснами, і чудесним витвором природи Бочечківським парком. Цікаво, що палац і парк становлять єдину композицію. Палац розміщений на продольній вісі парку. На його симетричні фасади орієнтуються вісі головної паркової алеї і під'їзної алеї, яка закінчується традиційною для класицизму круглою клумбою з круговим об'їздом перед парадним фасадом палацу. Закладено парк у 1745 році. Він мав строго осьову композицію. Згодом парк перетворився в ландшафтний. Розповідають, що парк був закладений силами селян-кріпаків. У парку на високих соснах гніздились чорногузи. Лелек приваблювали і для них мастили гнізда, обплітали лозою. Княгиня Львова милувалась роботою сміливця, який за 50 копійок зносив колесо на верхівку дерева велетня. Під час фашистської окупації парк був помітно зруйнований. Зокрема, постраждали величезні дерева, спиляні німцями для військових цілей. Бочани розповідали, що верхів'я деяких дерев парку було видно на відстані 18 кілометрів при виході з Конотопа. Зараз парк знаходиться під державною охороною. Площа парку становить 10,4 гектара. Гордістю нашого парку є дуб черешковий. Йому приблизно 300 років. Росте він до 40 метрів у висоту, діаметром від 1 до 1,5 метри. Можливо, тому культ дуба характерний для багатьох європейських народів. Цьому дереву поклонялися давні греки, римляни, слов'яни. Воно привертало увагу пишністю крони, довговічністю.
У 70-х роках при розчищенні русла Дніпра з дна був піднятий морений дуб, у стовбур якого було вставлено 9 щелеп диких свиней. Все це дає підстави стверджувати, що у давнину під цим деревом проводились ритуальні обряди. Існує легенда, що коли підійти до дуба та обійняти його, він забере негативну енергію, наповнить вас здоров'ям, позитивом та неймовірною силою, адже дуб – це символ здоров'я та позитив. На тому місці, де територія села межувала із суміжною болотистою місцевістю, було викопано ставок із плетивом широких канав, що поясують три острови – Горбатий, Лисий та Любові. З давніх давен, з покоління в покоління, передається легенда про острів Любові. Звісно, ця легенда дійшла й до нашого часу. Найбільш за все, княгиня Львова любила свій маєток, а чудовий парк був найкращим місцем для відпочинку. Одного дня, прогулюючись чарівними стежками цього загадкового місця, вона зустріла незнайомця. Їх погляди зустрілися. Він палко поглянув її очі. Від його погляду почало частіше битися серце дівчини. Ганна Андріївна із вічливості запросила юнака в маєток відпочити з дороги. За вікном вітальні буяла весна. У повітрі пахощі квітів. Соловейко наспівує про кохання. Зійшла перша зірочка. Загадковий юнак залишив палац і залишився в серці панянки назавжди. Не судилося Ганні Андріївні зустріти на своєму шляху судженого. Так вона й пронесла через усе життя кохання до таємничого гостя. А острів, де молода княгиня зустріла свою єдину любов, був названий Островом Любові. Правдива ця легенда чи ні, нам не дізнатися ніколи. Але закохані юнаки та дівчата, прогулюючись стежками нашого парку, зупиняються біля пагорба, поринаючи у мить минулих століть, коли їх хвилююче почуття навіки заполонило панну. І вірять, що їхнє кохання буде вічним. Ми зупинились на поляні, що розкинулась перед школою, і ніби розділила парк на дві частини. Площа її невелика, але коли уважно придивитися, то відкриємо для себе багато невідомого. Сьогодні ми хочемо продовжити започатковану традицію для випускників та гостей школи. Кожен за бажанням на згадку про себе залишить вітання для школи, зав'язавши одну із стрічок на дереві. І нехай усі добрі побажання якнайшвидше здійснять. Барвами веселки радують нас кольори природи. Жовтий – колір сонця, синій – символ води і неба, білий – символ чистоти, рожевий – символ багатства, червоний – любові, краси і юності, коричневий – символ землі. Ми сьогодні доторкнулись до далекого минулого і сьогодення. Тож завітайте у бочечки, пройдіться алеями парку або просто відпочиньте у тіні дерев. Хочеться, щоб серед тисячі прекрасних величавих куточків країни згадали і про бочечківську красуню школу і завітали до неї в гості.